Жителька напівзруйнованої п'ятиповерхівки Людмила Світлакова щодня приходить до будинку дізнатися про своїх сусідів. Каже, тільки зараз починає усвідомлювати, що сталося тієї ночі 2 березня. Я кричу: «Катя, Катя, ти є? Там хто-небудь є?» Я вже просто орала. Уже стояла спасатель у мене в кімнаті. Я кажу: «Катя, Катя, вчора ми сіли». Вона каже: «Я стояла в коридорі і звала спасателів. Сейчас, я говорю, мне очень плохо. То как-то ты, понимаешь, на этом, ну, у меня вот кошку только вчера нашли». Жива? Жива. Програміст Едуард проживає з матір'ю у сусідньому будинку. Під час вибуху отримав травму голови. Каже, тепер боїться лягати спати, оскільки ворог цей квартал обстрілює не вперше. Мене вже другий раз медики осматривали, що в перший день тоді, що вчора. Зараз пройдусь, теж, мабуть, посмотрять. Психолог? А чим мені може психолог допомогти? Був взрив, виходить. Пам'ятаю, що попытался привстати. Но меня ударило что-то, откинуло. Дальше я не помню ничего. Помню, проснулся на полу уже. Только хотел встать, второй взрыв. Меня еще больше придавило. То есть я довольно-таки как бы большой дядя, но я встать не смог. Дальше тоже опять маленький обрывок. Ну и потом улицу. Ой, улицу я никогда не забуду. Дізнатися про свою приятельку, бабусю Наталію, яка проживала на верхньому поверсі, намагається жителька сусіднього будинку Віра Данченко. Бабушка Наташа на 5-му поверсі. Ну от я хожу, спрашиваю, вона сильно кричала. Сильно кричала, коли це вже було без 15-2 ночі. 82 года, сама жила, обслуживала себя. Хороший человек, добрая душа. Что с ней стало? Ну вот еще неизвестно. Хотелось бы этим воинам, воинам российским сказать: воюйте как воины, действительно как воины, а не со спящими людьми. Ліквідація наслідків ракетного удару тривала 4 доби і завершилась у неділю 5 березня. Рятувальна операція повністю завершена вчора ввечері. Рятувальники зробили все, що змогли, і в перші хвилини, в перші години врятували 11 життів. 6 людей, на превеликий жаль, залишаються поки що в лікарнях. Загрози життю немає. Серед 11 врятованих була вагітна жінка, з нею наразі все добре. СВАРС і працював на укріпленні під'їздів, аби дати змогу тим людям, де можна зайти в приміщення, в ті під'їзди, які не зруйновані повністю, і забрати власні речі. У супроводі фахівців ДСНС, а також комунальної служби, люди заходять у свої помешкання і забирають вцілілі речі. Сьогодні у Запоріжжі оголошений день жалоби за загиблими в результаті ракетного удару 2 березня. Ольга Ларіонова, Артем Герасимов, Суспільне, новини Запоріжжя.